Вітаю всіх на каналі DFD. Нарешті в нас наступила вже варена неділя, а це означає, що пора готуватися до Пасхи. Тому сьогодні я готуватиму найсмачніший хлібчик в році. Це буде не наша українська Пасха, а більш різнобарвніша та яскравіша італійська панеттоне. Насамперед я родзинки залию окропом для того, щоб вони розпарилися. Також буду додавати горіхи. В мене арахіс та кешю. Горіхи в мене сирові, тому я їх поставлю в духовку підсмажитись. Температура 170 градусів і подивляєтесь, щоб вони не згоріли, іноді перегортаючи їх. Тепер тісто. Потрібно просіяти борошно. До просіяного борошна додаю дріжджі, ванільний цукор, звичайний цукор, сіль та цукати. Окремо відділю жовтки від білків. Мені потрібно 75 грам. Це з розрахунком на 2 паски. Перегортаю горішки, щоб не згоріли з однієї сторони. І залишаю ще смажитись. Для того, щоб паска мала гарний цитрусовий смак, натру цедру апельсину, цедру лимону та цедру лайму. Горішки вже підсмажилися, висипаю їх в окрему тарілочку. І арахіс потрібно почистити від шкаралупки. Також ви можете купити вже готові смажені горішки, навіть подрібнені, так буде значно зручніше. Нарізаю ножем горішки по величині, як бажаєте. Цедру цитрусів додаю до борошна з цукатами, також додаю горіхи. І розпарені родзинки, я їх забула показати на відео. Додаю м'якого масла вершкового, молоко тепле, мед, трішки білого напівсолодкого вина і, відповідно, жовтки. Тепер всю цю масу я гарно перемішую, щоб вона стала однорідною. Ось таке має вийти тісто. Воно не має бути густим, злегка рідке. Форми, в яких я буду пекти, в мене саме паперові. Я їх ще додатково змащу олією, щоб точно не прилипло. І тепер додаю туди тісто. Розкладаєте тісто порівну на обидві форми.
Тісто потрібно поставити в тепле місце без протягів, для того, щоб воно піднялося. Я ставлю в духову шафу, температура 40 градусів, десь на годину, можливо півтори. Все в залежності від того, як у вас буде підійматись тісто. Тісто має піднятися, не дістаючи 1 см до верху форми. Коли воно піднялося, я ставлю випікати в духовку при температурі 170-180 градусів на 30-40 хвилин. Це залежить від вашої духовки. Ось такі вийшли рум'яні гарні паски. Ви їх можете залишити в паперовій формі або ж її зняти, коли трішки охолоне паска. Ось бачите, яка вона гарна, рум'яна, як вона гарно виглядає з усіма додатковими наповненнями. Тепер буду прикрашати. Прикрашати я буду кондитерським шоколадом. В кондитерський мішечок налию ложку молочного шоколаду, також в інший мішечок налию білого шоколаду. Це для того, щоб зверху її зробити напис. А саму ж паску я просто змащу цим шоколадом. Він, коли загусне, він стане твердим, як звичайна проста шоколадка. Це не глазур. Змащую також білим шоколадом. І тепер зроблю класичні написи. Для того, щоб букви були товстіші або більші, отвір в мішечку можете зробити більшим. Бачите, в мене замалий, тому ось такий вийшов напис. Також ви можете прикрашати за бажанням чим завгодно. Або ж спеціальні ці різнокольорові прикраси, або, можливо, якісь цукерочки покласти. Все, що вам забажається. А ось така паска виходить в розрізі. Дуже смачна, вона дуже м'яка, загалом дуже насичена. Наша паска, звісно, дуже смачна, ми її всі полюбляємо, але цей варіант мені подобається більше тим, що вона більш солодша, вона більш пухкіша, значно м'якша. А з таким різноманіттям цукатів, горішків і всього іншого, це вже не просто паска, а це як десерт. Як бачите, вона готується дуже легко, тому обов'язково пробуйте, готуйте. Що в дорослих, що в діток буде аж ляпати за вушками. А я з вами буду прощатися. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.